23 квітня у світі відзначається Всесвітній день книг та авторського права. І у наш час книга – це вікно у світ культурного різноманіття, це міст, який з'єднує різні цивілізації в часі і просторі. Сьогодні наш Антон Воробйов дізнавався, як живеться книжкам у вік інформаційних технологій. Протягом усього життя людину супроводжують улюблені книги. Вони написані авторами від душі і здатні достукатися до самого серця. А вже завтра світова громадськість відзначатиме свято під назвою «Всесвітній день книг і авторського права». Час стрімко перетворює навколишній світ. Сьогодні повсюди панують комп'ютери і сучасні засоби зв'язку. Вони займають практично весь вільний час людини. Проте бажання відкрити барвисто оформлену книгу, яка має неповторний запах, не зникає ніколи. Багато книжок, перш ніж з'явитись в електронному варіанті, з'являються передусім саме в паперовому. Доки людина розвивається, книжки будуть займати почесне місце у людському житті, тому що завжди цікаво не тільки свою точку зору мати, вона має бути основана на інших точках зору, незважаючи на те, що дуже багато в інтернеті книжок на будь-який смак, книга завжди залишається актуальною. Наразі вік інформаційних технологій, і життя пливе швидко та стрімко. Але є місця, де час ніби зупиняється, і роками панує впевнений спокій. Одним з таких місць є бібліотека. Паперові книги все одно залишаються популярними в наш час, незалежно від того, що дуже багато людей, особливо молоді, читає в інтернеті. Але прочитавши в інтернеті якусь книгу, якусь цитату, якусь ссылку, вони приходять до нас і питають ці книги у нас. Наш відділ абонементу за день в середньому відвідує 130 кременчужан. Українська література все впевненіше займає ніші літературні. Є різні жанри, вам, будь ласка, і історична, і детективи, і про кохання, і фантастика. Тому читають дуже багато. І якщо якийсь автор сподобався, то його питають далі і далі цього автора. Зараз я тримаю в руках справжнісіньку реліквію – книгу видання 1929 року. Важко уявити, скільки людей майже за 90 років прочитали її. Більшості з них навіть немає у цьому світі, а ім'я автора залишилось. Воно викарбовано не тільки на папері, а й в серцях читачів. У цей день згадують, як важливо зберегти і захистити авторські права на твори, а відзначають цей урочистий захід новими виданнями, виставками та зустрічами з улюбленими письменниками, які, як завжди, готують до цього свята для своїх шанувальників щось новеньке і цікаве.